Добрий день, everybody. Поки нема світла, вирішив записати одне дуже круте відео, як нам CG-художникам вчити англійський, як його підтягнути до середнього рівня хоча б, тому що в найближчі часи ми будемо дуже сильно зближатися з Європою, з Канадою, з Штатами, з Британією, та й в цілому з заказчиками, в тому числі там з корейськими, з австралійськими, з японськими, з африканськими, кому як повезе. Вони всі спілкуються на англійському язику. Це зараз міжнародний язик, і тому нам потрібно його українцям в тому числі прокачувати. Тому що ми зараз дуже сильно відстаємо справді від Європи. І я дам декілька лайфхаків, як я зміг підтягнути його до середнього рівня, тому що мені завжди давалися язики, навіть наші, дуже погано. У мене математичний склад ума. І у мене було в житті два челенджі, коли мені потрібно було підтягнути англійський. Це коли на останніх курсах інституту ми в корейський інститут готувалися їхати. Там потрібно було здавати TOEFL і IELTS екзамени. І другий челендж – це коли я отримав контракт в європейську компанію. Мені потрібно було якось хоч підготуватись, пройти інтерв'ю. І щоб якось там з ними спілкуватись і їх розуміти, щоб мене розуміли. І я дам декілька порад, як я готувався до цього. Я не проходив ніякі курси. В школі я вчив англійський, в інституті вчив англійський. І чуть-чуть його підтягнув перед цими визовами. Десь 2 місяці в мене було, щоб його підтягнути. І так, лайфхак номер 1. В школі у вас, впевнений, були отакі зошити, в моїй дочки зараз такий, куди ви виписували невідомі вам слова. Тобто ви там з 5 класу десь починали, хто з першого, тому більше повезло, записувати самі прості слова. Cat, dog, там і так далі. В інституті теж, скоріше за все, виписували десь. І буде дуже круто, якщо ви їх знайдете, і ці всі слова відновити в вашій пам'яті. Тому що ви процентів на 20-30 їх пам'ятаєте. Якщо ви їх відновите, у вас словарний запас десь приблизно в 2-3 рази збільшиться дуже-дуже простим шляхом. Далі слід розуміти, що є два напрямки вивчення англійського язика. Це in, то, що ви чуєте, і то, що ви бачите. Тобто ви повинні розуміти і читати англійський язик. З цим простіше, ще плюс-мінус якось ми це можемо робити. А от інший напрямок – це out-напрямок, де ми повинні уміти говорити так, щоб нас розуміли, і писати так, щоб нас розуміли. З цим набагато все складніше. В основному люди, які учать англійський, вони out-напрямок майже не розвивають. Тобто вони слухають англійський, там читають, а от сказати щось, тим більше якусь фразу з 3 речень, це вже прям невозможно. І тому потрібно дуже багато уваги якраз приділяти цьому out-напрямку. І він якраз потягне за собою in-напрямок. Далі слід розуміти, що є два окремих напрямки англійського. Це побутовий англійський, на якому спілкуються носії англійського. В основному це Штати, Британія, деякі європейські країни, Канада, Австралія і так далі. І професійний англійський. В даному випадку у нас комп'ютерна графіка – це все, що стосується комп'ютерної графіки. Тобто туторіали, інтерв'юшки, якісь там документальні фільми, гайди по софту і так далі. І я рекомендую якраз вам не приділяти ніякої уваги побутовому англійському, я далі розповім чому, і 95% уваги приділяти професійному англійському. Професійний англійський вам буде даватися набагато простіше, і все ваше спілкування на інтерв'ю, навіть на роботі, при імміграції, 95% вашого спілкування буде вокруг вашої професії. Тому професійний англійський потрібно знати. І словарний запас поповнювати, і уміти розуміти носіїв, і уміти говорити на професійну тему, і тим більше читати. То, що ви не будете розуміти побутовий англійський, це нормально. В цьому немає нічого поганого. Тим більше, коли ви будете спілкуватися з носієм, з британцем, чи з американцем, чи з австралійцем, з вами будуть зовсім по-іншому спілкуватись. Ніхто не буде з вами спілкуватись на рівні носія. З вами будуть простіше спілкуватись, повільніше, так, щоб ви їх розуміли.
Тобто, як тільки в ваших очах побачать страх, їхня риторика англійського зовсім по-іншому поміняється. Тобто, вона буде наближена до того книжного англійського, який ви чуєте. Тому оця рекомендація дивитись там серіали англійські, кіно, ну, таке. Я б тільки на останніх етапах би підключав серіали, кіно і так далі. В основному я б рекомендував би це тутори, інтерв'ю слухати, все, що стосується нашої професії. Тим більше включаємо субтитри, автоматичні англійські субтитри. Google дуже хорошо їх переводить, ті, що в Ютубі, вам допоможуть орієнтуватись в цьому напрямку. На цьому все. Хочу також окремо сказати, що як тільки ви попадете в середовище, де спілкуються на англійській, у вас буде такий ментальний перегруз, тобто у вас буде там перші 2-3 неділі, може місяць боліти голова від цього англійського. У вас буде стрес, нічого страшного в цьому немає. Ви до цього адаптуєтесь, десь приблизно за місяць ви до цього адаптуєтесь. Тобто не потрібно цього боятись і ставити свої блоки, типу, все, англійський це не моє, там я не очікував такого. Ви адаптуєтесь. Десь за місяць це нормально, і тобто будьте готові до такого ментального перегрузу. Можете, не знаю, там. Хорошо виспатись перед інтерв'юшкою першою вашою. Також мішає адреналін дуже сильно. Тобто, коли ви саме перший раз спілкуєтесь, вам буде адреналін мішати. Тобто, адреналін трошки притуплює мозги. Ну, також це вирішується тільки практикою. На першому інтерв'ю, допустимо, у вас адреналін буде, на п'ятому його вже не буде. Тобто, такі от поради. Дякую, підписуйтесь на канал. Всім пока.